Влада Італії оголосила про знаходження фрагментів знаменитого дерева Лучиньяно. Це не просто зразок мистецтва. Дерево символізує життя Христа. Впродовж століть є також символом удачі для закоханих. Його ніжно називають деревом кохання. За оцінками експертів, це реліквій, створений знаменитим сієнським ювеліром Габріело Д'Антоніо. Золоте дерево Лучиньяно вважається одним із шедеврів італійського ювелірного мистецтва. Було вкрадено та розділено на частини 1914 року. Нині реставрується.